друзі, якщо ви, читаючи якусь книгу, одного разу міркували, що могли б написати зовсім інакше, аніж автор, можливо, час задуматися і почати писати щось своє. У цьому вам допоможе письмонавтика. Що це таке, розкаже Юлія Білик-Пташинська. Отже, письмонавтика – це слово складається з двох слів – письмо і грецького слова «навтика» – керування, навігація. Тобто, це теорія та навички письма. Письмонавтику написала Тетяна Стус, дитяча письменниця, літературознавиця, критикиня, засновниця простору дитячої літератури «Барабука». Таня дуже любить вигадувати, і слово «письмонавтика», як ви вже зрозуміли, вигадане. Цю книгу Таня створила спеціально для тих, хто хоче навчитися писати твори, але не знає, з чого почати. Таким чином, Таня дає в цій книзі дуже багато базової теорії і дуже багато креативних, творчих завдань, виконавши які, ви зрозумієте, з чого ж можна почати. Отже, книга починається з запрошенням авторки до подорожі. А подорож буде здійснюватися дуже незвичайним транспортом, який називається книгатор, письмовуз і бібліокар. Але для того, щоб цей транспорт був дієздатним, нам потрібно виконати безліч завдань. Спочатку йде блок з теорією, після якого йдуть творчі завдання. Завдань безліч, вони різноманітні. До речі, записувати їх можна прямо у цій книзі, тут це передбачено. Але якщо, може, хтось не захоче псувати таку гарну книгу, може завести собі окремий зошиток для виконання таких завдань. Мені дуже сподобалося те, що спочатку нам пропонують зробити зовсім прості завдання для того, щоб хоча б зрозуміти, що ми можемо писати і як писати. Наприклад, завдання, про що б ти ніколи не взявся писати, або написати те, що ти любиш і хочеш читати, чи вказати, якими рисами повинен володіти письменник. Тобто починаємо з найпростішого, далі починаємо думати, про що ж нам подобається писати, чи вигадку, чи реальність. І ось Таня дає таку таблицю, яку пропонує заповнити самостійно. Але на початку таблиці зазвичай йдуть приклади. І от що Таня пише щодо вигадки. Можна сміливо брехати, і за це нічого не буде. Ще одним творчим завданням, яке мені дуже сподобалося, було те, що треба придумати і написати 10 найбезглуздіших речень. От спробуйте собі вигадати 10 найбезглуздіших речень і записати їх. Такі завдання дуже прокачують креатив і фантазію, а це дуже знадобиться як дітям у школі, так і дорослим. Теорія і практика. А ще тут є дуже багато літературознавчих термінів. Такий собі словничок. Ми дізнаємося про те, що ж таке графоманія, інтрига, антагоніст, головний герой, читання і такі інші визначення. І ще тут є поради від уже відомих письменників, таких як Саша Кочубей, Сашко Дерманський, Іван Андрусяк, Лариса Денисенко та багато інших. Мені особисто дуже сподобалася цитата Івана Андрусяка, і я дуже хочу її зачитати. Світ довкола такий розмаїтий, що насправді кожен листок на дереві мусить мати власне ім'я, а може й має. Тільки люди не завжди здатні його розрізнити. Якщо ми хочемо не просто споглядати, а художньо описувати цей світ, доведеться навчитися розрізняти імена кожної дрібнички. Вони є дуже важливими. Саме з таких, нібито дрібничок, складається світ. Якщо ми творимо справжній світ, то в ньому мусить бути і багато справжніх слів. Якщо ми все описуватимемо одними і тими ж словами, вони скоро закінчаться. І світ через це дужче блякнутиме і фальшивитиме. Не бійтеся слів, бійтеся фальші. Таким чином можна продовжити думку Івана Андрусяка і запитати, а звідки ж ми дізнаємося про нові слова?
Про нові слова ми, звісно, дізнаємося з читання, з нових книг, з нової літератури і нових творів. Якщо ви хочете писати, навчитися креативно писати, ви повинні багато читати, це вам допоможе. Такі поради будуть корисними, мабуть, і для усіх письменників-початківців. Читайте, дізнавайтеся нові слова, і нехай ваш світ буде яскравим.